Вітаю! У вашій увазі хочемо донести інформацію про ось таку красу. Це модель Samurai коричневого відтінку, є такі самі сірого відтінку. Двері чекати не потрібно, двері є в наявності, вуличний варіант, також можна ставити в квартиру, додатково можна врізати вічко. Дизайн цієї двері мінімалістичний, зовні йде метал порошкове фарбування, внутрі йде вінорід плівка, теж стиль мінімаліст, далі покажемо. Такі вставочки ми бачимо чорні, такий йде узор надламаний. Три петлі двері мають, шкла такого скритого монтажу з такого самого матеріалу. Квадратна чорна фурнітура в комплекті, бронекладка утоплена, ми бачимо. Один сейфовий і один підциліндр, два замки йдуть по 5 ключів в комплекті, мають такого формату ручка. Якщо ми відчинимо дверне полотно, ми побачимо полотно завтовшки 90 мм, метал полотна 1,5, утеплювач мінеральна вата, має ребра жорсткості. І ми бачимо замки. Один сейф, один підциліндр, 16 мм ригеля, непогані замки, хороший бюджет, можна сказати. Ціна на двері теж доволі доступна. Бачимо мінімальний такий узор. Зсередини ми бачимо, шторка в замочку є, щоб не сквозило взимку. Поворотничок є, щоб не користуватись ключами, ви можете зачинитись дуже зручно. Двері мають два контрущільнення, на коробці теж ми бачимо два контрущільнення, утеплювач мінеральна вата. Є нержавіючий поріг в комплекті, ексцентрик регулювання притиску дверей, тобто при зачиненні дверей ви можете відрегулювати при монтажі. Або лагідніше, або важче, щоб двері зачинялися, дуже зручно. І куди входять ригеля замків, теж є декоративні заглушки, естетично, все красиво виглядає. Але все ж таки радимо завітати на фірмовий салон, щоб дійсно зробити правильний вибір. Тому приходь, дзвони, пиши, купуй.